Місту над Ужем 1125 років. Рівно стільки часу назад зафіксована перша письмова згадка про місто. А офіційній назві Ужгород – 100 років. Подобається. Це моє рідне місто. Я дуже люблю Ужгород. Я дуже люблю наш Закарпатський край, наш Карпатський край. Я люблю нашу історію. Мало хто знає, що таке історія Закарпаття. А ми розуміємо, що де ми живемо, хто ми такі. І таких побільше би мистецьких заходів, побільше би людей мистецтва, побільше би людей культури, побільше, щоб музеї розвивалися, побільше, щоб заходи такі проводили. За його колоритну історію. Це в першу чергу за привітність населення, за багато фестивалів, які тут проводяться, історико-культурну спадщину, природу чудову. До вподоби життя у європейському місті не тільки корінним ужгородцям. Для багатьох Ужгород став другою домівкою. Сьогодні рівно 5 років, як мене сюди зі сходу, з Луганщини, занесла доля, не з найкращого приводу. Цим містом склалися добрі стосунки з самого старту і якось, я не знаю, він мені став комфортним за ритмом, за моїм оточенням. Коли буваю десь в інших регіонах України чи за кордоном, в Ужгород я їду додому. Працювала на Івано-Франківщині вчителем географії, так? Зараз працюю деканом факультету туризму. Я приїхала своїми учнями в Ужгород на екскурсію. І, мандруючи Ужгородом, я своїй товаришці сказала: «Ти знаєш, мені так подобається це зелене європейське чудове містечко, я хочу тут жити». І не пройшло 8 років, як я опинилася в Ужгороді, і воно стало мені другим рідним містом після того, де я народилася, звичайно. Воно дуже цікаве, воно різноманітне, воно різнобарвне. Тут цікава культура, традиції, звичаї, фестивалі, які проводяться. І взагалі чудові молоді люди. Святкування днів міста почали ще 12 вересня з відзначення столітнього ювілею назви Ужгород в історико-культурному центрі «Совине гніздо». 10 вересня 1919 року, рівно 100 років тому, Ужгород увійшов у складі Підкарпатської Русі до складу Чехословаччини за умовами Сен-Жерменського мирного договору. І тому відтоді вперше Ужгород почав називатися не Унгвер, а Ужгород. Власне, самій назві Ужгород значно більше років, ніж 100, але ми не знаємо до сих пір автора цієї назви, хто її придумав. І тому ми так не можемо зараз відзначити, кому ми завдячуємо імені назві нашого міста, але можемо, знаємо точно, що офіційно воно 100 років тому почало так називатися. Авторка проєкту «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті запропонувала концепцію святкування сторіччя назви міста, щоб всі заходи були присвячені і крутилися навколо самого слова «Ужгород». Ідею підтримала міська рада. Ми запросили відомих виробників, які використовують бренд або назву міста Ужгород. Це коньяк Ужгород, торт Ужгород, газета Ужгород, готель Ужгород. Всі, хто використовує назву Ужгород. Вони будуть сьогодні розповідати якусь таку інсайдерську цікаву інформацію. Тобто, чи їм вигідно використовувати, чи не вигідно, якусь статистику цікаву приведуть. Лекцію Сергія Федаки, який розкаже, чому ми сьогодні святкуємо сторіччя назви Ужгород. Потім почнеться літературна локація «Ужгород у книжках». Прийдуть автори, які писали книжки про Ужгород і розкажуть, чому і як місто зображено в їхніх книжках. Потім ми розкажемо, з 18-ї години стартує зустріч з людьми, які творять бренд Ужгород. То це творці торта Ужгород, коньяку Ужгород, прийде ансамбль Ужгород, буде газета Ужгород, буде готель. У рамках святкування днів міста 12 вересня урочисто відкрили в місті над Ужем представництво чеського центру. Це структурний підрозділ Міністерства закордонних справ Чеської Республіки, який працює в Києві вже 15 років, а зараз розширив свою діяльність до Ужгорода. Надзвичайно важливий досвід у всіх сферах державотворення, реформах, освіті, медицині, які ми можемо отримати. Нам не потрібно, маючи таких друзів, винаходжувати велосипед. Ми можемо просто взяти їхню практику, які щиро нам дають. І це і є наш шлях до Європейського Союзу, до європейських цінностей. Закарпаття – 11-та область України, де буде представлена чеська культура, освіта і наука за допомогою різних заходів та проєктів. Найближчим часом організують сертифіковані курси, аби краяни могли вивчати чеську мову безпосередньо з її носіями і вступати до вищих освітніх закладів Чехії. Маємо величезну честь долучитися, власне, і фізично, так би мовити, до суспільного життя міста Ужгород, про що ми вже давно мріяли. Зараз, здається, створився позитивний клімат, і ми дуже раді, що можемо розповісти ужгородцям про нашу діяльність.
«За вашу і нашу свободу» 1968-2018. Тематичну виставку презентував чеський центр з нагоди відкриття представництва в історико-культурному центрі «Совине гніздо». З 13 вересня у рамках Днів міста заплановано не менше цікавих і різнопланових заходів. Починаємо флешмоб разом з Ужгородським коледжем культури і мистецтв о 8-й годині на пішохідному мості. Програма називається «Прокидайся, Ужгород». Потім у суботу ми продовжуємо святкувати з 11-ї години на площі Театральній дитячим концертом шкіл і дошкільних навчальних закладів міста. Етнопрограма буде в музеї народної архітектури і побуту. До речі, вхід буде безкоштовний з 12-ї до 15-ї, щоб всі охочі могли побачити не тільки програму, а й експонати. І в той же день, в суботу, з 10-ї до 19-ї, буде День відкритих дверей у музеї імені Бокшая. Солодка вулиця, гастрономічний квартал, ярмарок від руху підтримки закарпатських військових, безкоштовна екскурсія містом, етнопрограма в музеї, музей архітектури та побуту, фестиваль вуличного фортепіано – це суботні заходи, які завершилися святковим концертом. Хедлайнерами свята будуть Світлана Тарабарова та Анастасія Каменських, які завершатимуть це святкування в суботу. А в неділю ми розпочинаємо так само традиційною вже святковою літургією в Горянській ротонді о 10-й годині разом із Закарпатським народним академічним хором. Подальша програма для дітей так само буде відбуватися і танцювальні флешмоби на площі Театральній, і дитяча розважальна програма «Фортеця» в комплексі «Совине гніздо» з 12-ї години. Вечірня програма так само в неділю буде о 18-й годині на площі Шандора Петефі. Програма святкування днів Ужгорода насичена і різноманітна. Ужгородці та гості міста мали з чого обирати і які заходи відвідати.